це населення Кримського півострова, це заручники. Оце ми маємо розуміти. І навіть оці 9, яких показали, ну, можливо, двоє, троє, це давні агенти ФСБ, там, КГБ і так далі, можливо. Але решта – це просто пристосуванці, які, на превеликий жаль, за ці 5 років не побачили ніяких дій наших, українських, для того, щоб їх вважали українцями, розумієте? І ми маємо показувати щодня, що Крим повернеться. І тоді у них буде надія.